Знаєте, у мене є ще такий випадок спілкування з людиною, яка в цей же день також була вивезена до Херсонського СІЗО. Не маю права озвучувати його фамілію, прізвище. То він, я вигулювала собаку і бачу, людина чекає. Ну, я ж його впізнала в обличчя, да? Я зрозуміла, що він чекає мене. І так він так руку, значить, тримає, і так пошатується, похитується. Я кажу, ви мене чекаєте? Так. А Сергій вдома? Я кажу, ні. Він дуже здивувався. Він знав, що з Херсону приїхали три машини. Ну, звісно, у них у всіх були мішки на головах. І по боках сиділи ж ці російські військові. І хто був третій, кого третього повернули, він дуже сподівався, що це Сергій. І здивувався, що це не так. У всіх було таке сподівання, що це швидко минеться, що Сергія повернуть, що ну, там, поб'ють, звісно ж, покатують, познущаються, але повернуть. І оцей блокпост ми проходили з ним, це була одна хвилина. Подивилися документи, це була чиста формальність, просто формальність. Ніхто не вивчав, що там написано. Можливо, вони чекали якихось спеціальний загін ФСБ. Да, який буде саме цим займатися такими випадками. Не знаю. Але оця людина, яка мене на той час чекала і розповідала, що він теж був вивезений до Херсону, то він сказав, у них про нас було все. У них були такі фото, про які я не знав, що вони взагалі існують. Я бачу такі фото у них, де я серед оцих людей там, з цими прапорами там, на якомусь заході. Каже, я не знав, що нас хтось фотографує. Тобто у них оці агенти, вони були ну, досить довго в нашому місті. І оцей же Володимир Леонтів, який гауляйтер нашого міста, і досі він там залишається, да? То він також декілька років він працював у нашому місті. Там оця наша така корпорація «Чумак» відома на весь світ. Да? Він там працював, він займав такі високі посади. Він працював на своєму заводі теж там при посаді був. Він був вхож у всі ці кабінети, спілкувався, там здоровкався за руку. Да? І виявилось, що це така особистість, яка була теж ну, внідрена, як вони кажуть, да? І вичікувала просто такого часу. Не було жодного дзвінка. Ми зараз спілкуємося з листопада місяця за допомогою сайту «Зона Телеком». Там є нюанс, можна значить, спілкуватися лише зареєстрованим на російську сім-карту і сплачувати лише російською банківською картою. Я не буду вдаватися в подробиці, яким чином мені це вдалося. Я намагалася місяць. Думаю, ну добре, з України не можна, може бути за кордону, а може так, ніяк, взагалі ніяк. І ми спілкуємося лише листами. Ці листи, звісно ж, проходять цензуру, вони лише російською мовою. Ми не торкаємося теми політики і війни, ми тільки ділимося там про родину новинами. Сергій там мені дає якісь поради, сходи там до президента Зеленського. От я написав листа Москальковій, я написав листа Путіну, ти теж напиши там Дмитрію Лубінцю, давай будемо зеркально працювати разом в тандемі такому, щоб про нього знали і чули, що є така особистість і що ми просимо, щоб його додали навіть не до обміну, а просто звільнили, бо обміни військових відбуваються, а цивільних вже не можна міняти, да? То цивільних просто додають якби додатково до полонених військових звільнених. То ми просили і всіх просимо і працюємо над тим, щоб Сергія повернули. Достатньо не розібралася в цьому. Це визнання, є така теж громадська організація «Меморіал», які публічно визнають після вироку, да, і роблять таку публікацію, що така-та особість, ну от, власне, про Сергія, да, Сергія Цегіпо засуджена за шпіонаж, за спричинення шкоди СВО, і ми визнаємо його політв'язнем. Тобто, оце була така заява. Да? Ну і розуміючи з самої статті, що його засудили за шпіонаж, то ми робимо висновок, що це політв'язень.
Але наші державні органи продовжують його вважати цивільним полоненим. Так, він полонений, але його вважають цивільним. І оцей механізм, як знайти таке порозуміння таке, да? Бо для тих він дуже страшний шпіон, а для нас він звичайна людина. Так, він не мав зброї, він не був у військовій формі, він був звичайною людиною. Так, він там ділився інформацією через Фейсбук, розповідав, що там стільки-то техніки прийшло, там така-та одиниця, така-та, але він був у себе вдома. Люди добрі, він був у себе вдома. Це ви прийшли до нас, на нашу Україну рідну. І ви з нашої рідної України забираєте людей і кажете, що вони шпигуни. Ну які вони шпигуни? Так, вони патріоти. Це так. Про це треба казати, що вони патріоти своєї держави. І як патріоти вони допомагали, не маючи зброї, хоч чимось, хоч інформаційно, хоч якось висвітлювали те, що відбувається в рідному місці. Ну яке це шпигунство? Коли розпочався судовий процес, зі мною ніхто не зв'язувався. Взагалі, як відбулося, да? Завдяки тим організаціям «Зміна», «МІПЛ», «Центр громадських свобод», те, що я з ними дуже багато спілкувалася, то у мене з'явилася така пропозиція поїхати разом з їхньою командою на конференцію ОБСЄ в Варшаву. І там я теж, знаєте, ну я така людина контактна, скажімо так, спілкувалася, вони бачили, що я б'юся, да, за повернення свого чоловіка і піднімаю цю тему, і вони мені співпереживали, да. І коли ми вже поверталися, це був такий тур Варшава, потім Мілан, виставка була, там арт-проєкти були, і фото, і художники виставлялися, і там було теж декілька прес-конференцій. І потім ми розділилися, я поїхала у Страсбург на виступ в ПАРЕ, теж з цією темою цивільних полонених в Криму, яких тримають. І коли ми поверталися, ми всі зустрілися у Варшаві знову на автовокзалі, і одна з журналісток мені каже: «Лен, ми знайшли тобі адвоката, який знає, де Сергій, і він, значить, тобі допоможе отримати офіційні відповіді, що він дійсно там». Бо відомості про те, що Сергій там, у мене були від людей, які звільнялися. Хтось називався, хтось не називався, просто по телефону. І вони мені казали, що Сергій у СІЗО, в Сімферополі, на той час ще це було перше СІЗО, друге появилося пізніше, саме для таких, як він. То я знала, що він там, і треба було офіційні відповіді отримати. І оце саме через цю конференцію, участь і знайомства, у мене з'явилась можливість отримати офіційні відповіді. Їх була ціла купа, і всі вони були: «Не знаємо, не пересікав кордони, немає, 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 немає». І лише одна була відповідь, ну вона така дуже хитра, значить, на ваш запит з приводу такої-то особи, прізвища, ім'я не було, просто вказано дата і номер запиту адвокатського. Ми вам кажемо, що перевіряються його дії, наскільки серйозно він нашкодив СВО. Оце така хитра, я кажу: «Боже, а як же ми доведемо, що це саме про Сергія мова?» Адвокат каже: «Не хвилюйтесь, там є дата, номер документа, у мене теж все це є. Ну, якби на юридичній мові ми все це доведемо, що це саме про нього». І мого адвоката, ми заключили угоду з ним, не пускали, оце з грудня, коли вже розпочалися суди, не суди, а слідчі дії, і до серпня, теж я ще зараз буду путатися у датах, там 8 чи 7 серпня, да, не пускали. Тобто мій адвокат офіційно там зробив заяву там по телефону слідчому чи слідчій, це була жінка, що я йду до свого підзахисного, у мене угода з дружиною, завтра у СІЗО. Кажу: «Добре, йдіть». Він пішов наступний день туди, а його не пускають. І сміються з нього там оці ж, хто працює в СІЗО. Він так, ну, трошки не зрозумів, а потім йому показують, що мій чоловік підписав відмову від мого ж адвоката.
І потім ми вже дізналися, що кожен раз, коли його вивозили на слідчі дії, під погрозами його кожен раз змушували писати відмову. Тобто у мого адвоката не було доступу до нього взагалі. У мене не було особливого вибору. І я просто довірилася тим людям, які мені його порекомендували, і йому саме, і відправили там теж цими всякими хитрощами, ланцюжками, цими фінансовими, йому сплатили гонорар. Перший гонорар мені допомогли сплатити самі ці організації «Зміна», вони допомогли в цьому. Це просто, знаєте, коли ти знаходишся в безвиході, да, тобі все одно потрібно комусь вірити. То я просто довірилась людині. Хоча маю такі історії, такі випадки, розповідають там інші доньки, дружини про те, що їх просто гроші взяли, а роботу не виконали. Є такі, да, непорядні адвокати, такі є.